Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Очільник британського уряду пообіцяв додаткові поставки допомоги Україні для боротьби з Росією. Про це повідомляє видання The Guardian. Лідери двох держав обговорили постійну підтримку Великобританії України, а також надання додаткових поставок для допомоги у боротьбі з російськими загарбниками. Ріші Сунак зазначив, що Україна може розраховувати на довгострокову підтримку Великобританії, про що свідчить нещодавня поставка понад 1000 протиповітряних ракет. Також ведеться робота з надання додаткового озброєння у найближчі тижні та місяці для забезпечення перемоги Україні на полі бою.